Рівно рік тому на Майдані Незалежності рівняни вперше познайомилися із патрульними поліцейськими, які прийшли оберігати правопорядок в обласному центрі та ламати стереотипи про стару правоохоронну систему. Серед тих 193 складав присягу і вчитель права за освітою Андрій Дмитрук. Гідністю нести високе звання! Нині лейтенант поліції вже має чималий досвід служби, а упродовж останнього року не раз опинявся у непростих ситуаціях. Затримували особу з бурштином і особа чинила опір, там нанесла тілесні ушкодження для одного з поліцейських. Дуже важко було в цій ситуації розібратися, довести все так, щоб було правильно, і щоб особа понесла якусь відповідальність за свої дії, і щоб показати, що ми дійсно реагуємо. Сьогодні патрульна поліція Рівного – це 197 захисників правопорядку, серед них 25 жінок та 39 учасників бойових дій. Практично щогодини кожен з екіпажів виїжджає на виклик, яких упродовж року зареєстровано понад 50 тисяч. Здебільшого це адмінправопорушення, крадіжки, сімейні сварки та автопригоди. Упродовж першого року служби поліцейські оштрафували 17 тисяч водіїв, у тому числі і за керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Накладено штрафів на суму у понад 4 мільйони гривень, майже 80% з яких сплачено. В місті Рівному сталося лише, на жаль, лише одне ДТП, яке ми не додивилися за участю водія в стані наркотичного сп'яніння. За весь рік ніхто за участю водіїв в стані алкогольного сп'яніння в місті Рівному не потерпів. На жаль, ми маємо прикру статистику на трасі, де є 4 ДТП за участю водіїв недобросовісних, які нанесли тілесні, досить важливі тілесні ушкодження і пішоходам, і також і собі, і своїм пасажирам. Стараннями поліцейських у зловмисників було вилучено більше 900 кілограмів бурштину сирцю. Виявлялися такі курйозні випадки, де громадяни заявляли, тому що бурштинщики нагло розкладали цей бурштин просто десь на вулиці, ділили по фракціях його і продавали. І ми відповідно ловили цю машину пізніше по орієнтуванню і принципово до кінця йшли. Повністю втім довіряють патрульній поліції не усі опитані нами рівняни. Так само не усі оцінюють їхню роботу позитивно. Видно, що працюють постійно на постах. Її бачимо в місті, бо колишню не бачили. Ви набрали керівцяки, а зараз що та поліція? Вона може її не вся нормальна, а може їх треба перевіряти. Пишаюся цими хлопцями і дівчатами. Мені здається, і криміногенна ситуація трішки покращилася. І от я чую, що рівняни говорять, трошечки безпечніше їм стало ходити вулицями міста вночі. Треба почекати певний час, тому що серед них ще осталось дуже багато старих кадрів, які працюють по-старому. І за того результат не дуже помітний. Роман Сверида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».